Сесія тривала, пленарне засідання тривало майже 2,5 години. Ми розглянули 47 питань. І я б виділив би окремо питання, які стосуються економії обласного бюджету. Це, перш за все, об'єднання закладів освіти і об'єднання закладів сфери охорони здоров'я. Це зменшення адміністративних витрат, і я вважаю, що це надзвичайно чудова практика, особливо в умовах повномасштабної війни, повномасштабного вторгнення, фактично зменшуються витрати на заклади освіти і заклади охорони здоров'я. Так само депутати погодили передачу державі закладів системи судово-медичної експертизи. Це абсолютно логічний, нормальний процес. З обласного бюджету бюро судово-медичної експертизи передаються на баланс держави, і це нормально, тому що це дійсно державна функція, і вони переважно мають значення для роботи правоохоронних органів, судових органів, констатації юридично значимих фактів. Тому я надзвичайно, мені приємно, що ми погодили це питання.